Шалом анішма беседер, що по-нашому означає привіт вам з Ізраїля, підписуйтесь до нас на канал. Якщо вас цікавить робота або відпочинок в Ізраїлі, вам варто переглянути наші відео. Мене звати Макс, мою дружину редактора звати Аня, і ми сімейна пара, що приїхали з України шукати роботу в Ізраїлі. А що з цього вийшло? Дивіться у нас на каналі, де знайдете відповіді на такі теми. Як пройти кордон і попасти в Ізраїль? Як знайти роботу в Ізраїлі і скільки тут можна заробити? Які тут реальні умови життя? І що цікавого в Ізраїлі, крім роботи, можна побачити? Будьте готові, що робота в Ізраїлі – це кардинальний вибір. Інколи навіть настільки. Тому швидше підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всього необхідного. І не забувайте оцінити наші відео внизу, нажавши палець вверх. А ми, в свою чергу, постараємось відповідати на всі ваші запитання та коментарі. Покер топ!